Тонни гуманітарної допомоги та сотні генераторів закуповує Мелітопольський хаб, аби забезпечити населення усім необхідним у перші дні після деокупації міста, повідомив міський голова Іван Федоров. Нагадаємо, Мелітополь окупували одним із перших в Запорізькій області. Вже по обіді, 24 лютого, росіяни облаштували на околиці міста свій блокпост, розповів Іван Федоров. Коли в перші години ранку почалися вибухи, звичайно, ми з усіма структурами були на повному зв'язку, на постійному зв'язку і починали координувати дії. Але крок за кроком кожна структура починала зникати з міста. СБУ, прокуратура, Нацполіція. У 15-й годині вже було утворено перший блокпост на південному в'їзді нашого міста саме загарбниками. Вони одразу не заїжджали в місто, вони стояли на в'їзді в місто. Потім десь о 17-й, може 18-й, перші їх автівки заїхали на територію міста та почали об'їжджати, дивитися, що відбувається. В перший бій прийняла саме територіальна оборона та її службовці територіальної оборони, які знищили декілька автівок, особовий склад. Торік, 25 лютого, російські військові вперше зайшли в міську раду Мелітополя, розповідає Іван Федоров. І були там буквально 20 хвилин, все розтрощили і пішли. Майже щодня вони приїжджали, заходили в кабінет, відчували себе там як володарі. Вони говорили, дайте нам реєстр всіх пенсіонерів. Я кажу, да я до пенсійний фонд. Я відповідаю за водопровод, за каналізацію, за пенсійний фонд – ні. Вони їдуть до пенсійного фонду, знущаються над керівницею пенсійного фонду, вона літня людина. Вона каже, в нас немає в паперовому вигляді цих реєстрів, все в електронному вигляді. А звичайно ж, всі центральні органи виконавчої влади закрили всі реєстри одразу ж, тому не було доступу. Вони в це не вірили, тому що, я не знаю, може в них це попереду досить. Вони не були готові до того, що їм доведеться з чимось розбиратися. Вони думали, всі здадуться і все запрацює.